Доброго ранку, п'ятниця, 29 жовтня на календарі. Свій ранок ви розпочинаєте із командою 12-го каналу «Ранок Лайф» на 12-му каналі. І сьогодні максимально легкого, продуктивного і завершення робочого тижня вам зичу я, Віта Климовець. Генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Переконана, що впродовж наступних півгодини ви отримаєте свій заряд бадьорості та гарного настрою, і допоможуть нам у цьому традиційно наші ранкові гості. Ну а зараз трішки інформації про те, чим же ж знаменитий день сьогоднішній. Так от, друзі, 29 жовтня – Всесвітній день боротьби із інсультом. Мета цього дня – привернути увагу до проблем, пов'язаних із судинно-мозковими захворюваннями. Фактори ризику інсульту – це високий артеріальний тиск, малорухливий спосіб життя, наявність шкідливих звичок, зокрема куріння та вживання алкоголю, високий рівень холестерину в крові, ожиріння та діабет. Змінивши свій спосіб життя, виключивши усі ці негативні фактори із свого повсякденного життя, ви можете знизити ризик захворюваності на інсульт. Пам'ятайте, що навіть за найменшої підозри на інсульт слід негайно звернутися по екстрену медичну допомогу. І, власне, вчасна медична допомога може врятувати життя. Серцево-судинні захворювання є головною причиною усіх смертей в Україні, понад 67%, друзі. За цим показником наша країна, на жаль, залишається одним із європейських лідерів. Зокрема, торік в Україні зареєстровано майже 97 тисяч інсультів. Тож ми нагадуємо вам про те, що потрібно дбати про своє життя, постійно відвідувати лікаря та консультуватися на різноманітні теми, аби уникнути ряду проблем, про які ми говорили вище. За яких ознак потрібно точно звернутися до лікаря, так це людина не може усміхнутися, при цьому зазвичай опускаються куточки губ, не може нормально говорити, вимова нерозбірлива та плутана, людина не може підняти руки вгору або ж одна рука занадто слабка та не ворушиться, виникає слабкість та оніміння у правій або лівій частині тулуба та на кінцівках. Сподіваємося, що ці поради допоможуть врятувати комусь життя. Також сьогодні, друзі, 29 жовтня – День відлюдника. Для багатьох людей це є своєрідний спосіб життя, але це точно не про нас, точно не про ранкову команду, тому що ми загострені і зацікавлені у тому, щоб у нашому житті було навпаки якомога більше цікавих, творчих, яскравих особистостей, яким є що розповісти в рамках нашого ранкового шоу. Головною ознакою нашого життя, нашого буденного життя, є спілкування саме із такими людьми. Сьогоднішній день, як я вже казала, не є винятком. Сьогодні до студії «Ранку» завітає засновниця та методист студії розвитку Розумаха Олена Тамтура. Будемо з нею спілкуватися про те, як потрібно впливати на дитячий розвиток та як не нашкодити дитині, намагаючись вкласти у неї якісь знання, в яких ви зацікавлені. Розмова із Оленою уже за мить. Усі свідомі батьки дбають про своїх дітей. Вони купують їм нові речі, стежать за їхнім здоров'ям та щораз намагаються відкривати нові таланти та їх чомусь навчати. З якого віку варто приділяти особливу увагу дитячому розвитку та як не переборщити? Сьогодні про це будемо спілкуватися із нашою ранковою гостею. Доброго ранку, пані Олена. Доброго ранку. Ранній дитячий розвиток, чи то взагалі дитячий розвиток, що це таке і з якого віку варто приділяти, власне, йому найбільшу увагу? Зразу скажу так, щоб зачепити всіх, хто проти такого поняття «ранній розвиток». Ранній розвиток дуже-дуже потрібний. А тепер, тобто, всі, кому, хто проти цієї думки, варто прислухатись до наступного. Взагалі, ми всі хочемо, щоб наша дитина виросла і що? І була успішною, щоб в неї все легко давалось, щоб вона могла легко зав'язувати зв'язки з іншими людьми, бути партнером і так далі. І от, власне, як цього досягти? Фундамент такої успішності в взаємовідносинах, в роботі, у всьому, він закладається, коли дитині не 8, 9, 10, 12, а коли дитині 1, 2 рочки, 3 рочки, 4, 5, ось в такому віці, в дуже ранньому. Що таке ранній розвиток? Якщо коротко, я би сказала, що це не навчання дитини силою,
якимось поняттям інформативним. Там цифри, букви, кольори. Петрик знає, як каже корівка, бігом каже мух, мух. Це про любов, це про гармонію між мамою, татком і дитиною. І це про пізнання дитиною нової інформації через того дорослого, якому вона довіряє. Тобто це такий тандем, це такий процес, який в любові, власне. Тобто ви сказали, що силою змусити дитину вивчати якісь там нормативи не варто. В якому тоді форматі це все має відбуватися? Це залежить від того, якого віку дитина. Наприклад, розпочнемо із грудного, з раннього віку. Якщо дитинці кілька місяців, і, наприклад, от ви робите ранкову каву, а ваш малюк гукає, вас гукає, йому треба ваша увага, йому треба нова інформація, йому потрібно пізнавати світ. І він хоче раннього розвитку, він гукає: мама, мама, я вже поїв, я вже не маю ніяких фізіологічних потреб, але потребую раннього розвитку. І ви берете дитинку в ліву руку, правою рукою ви щось робите, а лівою рукою ви тримаєте дитинку, наприклад. І ви розповідаєте про те: дивися, що в мене тут є, металева ложка, бачиш, як вона голосно стукає, і так далі. І ваша розповідь, тобто розповідь рідної людини, як не дивно для такої малої дитини, це є процес раннього розвитку. Це дуже сильно впливає на її інтелект, на її пам'ять, на її уважність. А далі починає малюк повзати. Наступна стадія, і починається ранній розвиток. Переважно він відбувається через тактильні і смакові відчуття. Якщо ми подивимось навколо дорослі, і от кожен предмет, який ми бачимо, ми знаємо, який він на смак. Як не дивно, тому що мала стадія, коли ми спробували цей предмет на смак. Тобто в кожного дитячого віку будемо далі розповідати там про книжечки, про методики раннього розвитку, але зараз от про це. В кожному віковому періоді в дитини є свій процес і своя методологія раннього розвитку. Тобто, якщо дитина гризе іграшку в якийсь момент, нехай гризе, так вона пізнає світ. Якщо дитина пробує ніжку стола, звичайно, що ми її заберемо від стола. Звичайно, що стола вона нам не перегризе до кінця, зрештою. Але просто варто, напевно, менше хвилюватись за це і змиритись з тим, що як би стерильно ми не зробили, але повзаючий малюк розвивається, пробуючи все на смак, і цей етап еволюції він мусить пережити. Ви ще сказали про те, що мама чи то тато, не будемо обмежуватися лише мамою, повинні спілкуватися з дитиною. От я, до речі, з цього приводу неодноразово чула суперечки між знайомими, які говорили: та вона там ще до року, в рік нічого не розуміє, не потрібно з нею спілкуватися і витрачати на це свій час. Що ви скажете з цього приводу? З якого віку, в принципі, варто спілкуватися з дитиною, і вона вже розуміє, що відбувається? З народженням. Просто в кожного малюка на кожному етапі зросту є свій рівень розуміння. Власне, наприклад, якщо грудна дитина, вона більш тактильно, більш чує емоції мами, чує голос мами і менш прислуховується до інформації про те, власне, якого кольору ложка там, чи як вона там, для чого вона нам потрібна, то в повзуючому віці вже дитина вчиться маніпулювати предметами. І вже, відповідно, вона тоді чує інформацію від мами відносно того, що там можна впасти, а там дуже цікаве щось. Тобто це все процес спілкування. Якщо дитинка, яка бігає, вона спілкується з батьками, і як батькам здається, дуже часто закоротко. Там одна хвилинка, а ну як же ж, моя дитина не хоче читати книжечку, я тільки відкрию сторіночку, а вона побіжить. Власне, спілкування дитини з батьками, воно відбувається такими порціями. Фізичний розвиток – спілкування, фізичний розвиток – інтелектуальний. В дитини може бути одна хвилинка інтелектуального розвитку, коли вона уважно послухає про корівку, про песика і про котика, або там 30 секунд. І далі їй треба буде терміново розвинути свої м'язи спинки, хребта, плечей, рук і пробігтися. І потім вона повернеться. Тобто це так порційно і відповідно до часу і час спілкування, час розвитку, він відповідний до віку дитини. Але тоді, напевно, треба чітко реагувати на бажання дитини, тому що вона хвилину назад хотіла з тобою поспілкуватися, вже через дві хоче мама поспілкуватися, але дитина не готова до цього спілкування.
Так, бувають такі ситуації, коли дитинка грається собі чемно своїм конструктором, а ви готуєте, наприклад, там собі щось на кухні, дитинка коло вас грається. І тут раптом дитина починає вас шарпати за одяг, тому що їй потрібна раптом ваша допомога, власне, в будуванні конструктору. Тобто в дитинки є момент, коли вона сама з собою, є момент, коли їй хочеться з мамою, є момент, коли їй хочеться, наприклад, з дітком або з татом. Не обов'язково все кидати, сідати до дитини. Тобто, якщо ми робимо свою справу, але коментуємо, словесно взаємодіємо з дитячою грою, що в тебе там, тракторець, якого він кольору, куди він їде, ти везеш його на город і так далі. Це вже є взаємодія, це вже є спілкування і це вже є елемент раннього розвитку. Звичайно, що дитина захоче, щоб ви втрутились і щось там десь її привезли. Але ви можете їй вказати також на те, що робите ви, і викликати в ній повагу до ваших справ. Тобто, ось у мене тут картопелька, бачиш? У мене ручки які брудні, я мушу її дочистити. Тобто, я би сказала, що це не лише однобоко все сконцентровано на дитині. Дитина – це не центр сім'ї, як дуже часто здається, а ми її, ну так, спочатку вона центр, але ми її поступово із центру сім'ї вирощуємо до партнера в сім'ї. Тобто, навіть дворічний малюк, він може мамі допомогти відкрити двері, принести сумку, принести серветку, подати ложечку на стіл, отримати за це подяку і похвалу. Тобто дитина – це ланцюжок сім'ї, це партнер сім'ї. І ми поступово її до цього привчаємо. А чи доречно тут таке поняття «момент було опущено»? З якого віку ми можемо помітити, що от дійсно десь чомусь цю дитинку не навчили? І дитина, як ви сказали, була на початку центром сім'ї і продовжує залишатися ним? Момент було упущено, стосується різних питань і різних вікових етапів. Можна деякі моменти впустити в ранньому розвитку. Особливо я розумію, як, можливо, себе трошки мучать всередині працюючі мами, які приходять ввечері, малюк грається з татом, а мамі лише ручкою махає, мамі дуже хочеться, щоб він її обійняв, наприклад. Тобто, але поняття «момент упущено» назавжди не буває. Особливо, що стосується раннього віку, там Танічка вже розказує віршики, а мій Петрик не може запам'ятати слово «м'яч». Це не страшно. Тобто, по-перше, в кожної дитини є свій віковий етап розвитку. По-друге, той момент, який ви бачите, що ви опустили, ви можете наздогнати в процесі. Ви дійшли висновку, ви зрозуміли, що так не варто було робити, а отак варто. Наприклад, дитина капризує, не хоче злазити з гойдалки. Це дуже такий процес, дуже частий буває в батьків, коли дитина капризує і не хоче покидати якусь свою справу, якою вона займається. І батьки вже, якби і дитина, і батьки, вони вже звикли до того, що гойдалку вони покидають так. Ми кричимо на всю вулицю, ми плачемо, завдання дитини. Дитина ж то себе не сприймає такою от маленькою, як ми її сприймаємо. Дитина себе сприймає повноцінним членом суспільства, до якого чомусь іноді чіпляються дорослі. І для дитини це будь-яка справа, якою вона займається, є дуже важливою. Я катаюсь на гойдалці, це супер-мега важлива справа. І тут мене з неї забирають. Володіти своїми емоціями, як дорослі, я ще не вмію. Я впадаю в крики, в паніку. Значить, моє завдання буде зараз після гойдалки кричати, махати руками, ногами, а завдання мами буде мене нести і тримати якомога міцніше. Тобто запам'ятовується вже така модель поведінки. Тобто це називається момент упущено, як власне ці істерики правильно перевести в правильне русло. Набагато краще дитину попереджати наперед, коли от вона грається і нам треба її до якоїсь справи забрати, яка їй не цікава, наприклад, їсти. Бо комусь діток хочеться їсти, а хтось не дуже такий апетитний малюк. І, відповідно, ми тоді її попереджаємо. Як не дивно, але малята, навіть найменші, вони дуже добре відчувають час. Вони дуже добре розуміють, що таке 3, 2, 1. Нам здається, що це якась така наука, але це не наука, це природній процес. Це не є щось, чому там дитина прям буде важко-важко вчитись. За 3 хвилинки ми злазимо з гойдалки, за 2 хвилинки і за 1 хвилинку ми злазимо все, ми злазимо. Якщо не продовжувати час, слідувати правилам і бути завжди авторитетом для дитини, не йти на поступки в якихось певних правилах і моментах, то ці істерики, вони абсолютно мінімізуються до якоїсь там буквально секундного трішечки плачу. Але на це потрібен час. Але на це потрібне терпіння, потрібен час. Тобто, якщо якийсь момент упущений, то його можна наздогнати. А скільки взагалі часу дитині потрібно на самозайнятість? І чи доречне поняття самозайнятість в рамках розвитку дитини? Якщо дитина самозайнята і сама з собою грається, в цьому немає нічого поганого.
Я розумію тата, який весь день був на роботі, і він приходить, і його дитина грається. Йому хочеться до нього приєднатися до синочка і разом з ним паркувати автомобілі. Якщо тато приєднається і буде разом з ним паркувати автомобілі, це супер, це дуже класно. Але якщо синочок сам спокійно паркує собі автомобілі, прийшов тато, синочок привітався і далі паркує автомобілі, не тероризуючи тата, то в цьому нічого поганого немає, якщо тато ляже збоку і не буде з ним взаємодіяти, а синочок буде самозайнятий. А якщо тато каже, от ти повинен трішки погратися сам, ну, це нормально? Так, це нормально. Привчати діток до самостійної гри – це нормально. Але дітки не розуміють, чому. Тому що вони свій світ сприймають через своє бачення. І дитина, як це? Я маю сам погратися. У мене тут така важлива справа. Я тут город сажу. Як це? Що може бути важливіше цього? Тобто дорослий завжди повинен якомога докладніше на дитячому рівні дитині прокоментувати, що ж він буде робити в цей час. І тут варто розділити такий момент, як самозайнятість. Іноді дорослим здається, що якщо я дитині куплю іграшку, дам, то це буде момент відпочити від дитини, дитина самозайнята. І яку ж іграшку ми хочемо купити? Розвиваючу, щоб і гралась дитина, і розвивалась. Але розвиваюча іграшка, насправді, це модифікована, вже сучасна методика для розвитку інтелекту або уважності, яку насправді винайшли і придумали першопочатково дитячі психіатри, дитячі психологи, неврологи в 20 столітті. Тобто це методика. А методика що означає? Що має дорослий гратися разом з дитиною. Тому моя така порада – варто розвиваючу іграшку ховати, діставати, гратися разом з дитиною, складати, хвалити малюка, ховати назад. А от просто іграшки для вільної гри. Тобто це варто розділити. Іграшки для вільної гри і іграшки для розвитку. Можна займатися з дитиною самостійно, а можна віддавати у центр дитячого розвитку, от, наприклад, такий, як ваш. Де краще? У чому різниця? Це все одно, що порівнювати, можна їсти кашу, а можна їсти овочі. Що корисніше? Дитячому організму потрібна і каша, і овочі. Дитині потрібно гратись і займатися обов'язково і з мамою, і з татом, і з бабусею, і з дідусем, якщо вони є. І дитячий розвиток в студії розвитку, як у нас, це те, що дуже необхідне, але те, що має певні свої корисні процеси. Наприклад, якщо це вдома, то займатися розвиваючими, власне, іграшками, вправами варто не один раз ми сіли, всадили дитинку, причепили її до столика і там 40 хвилин її муштруємо, а декілька разів по 5 хвилин, по 2 хвилинки. Якщо дитина не хоче аж 5 хвилин грати в цю гру, тоді по одній хвилинці. Тобто так, як ми п'ємо воду. Ми ж не п'ємо воду 40 хвилин без кінця. Ми тричі на день, наприклад, або там 4 рази на день потрішечки порційно це робимо. Те саме стосується розвитку дитини. Тобто ми можемо зробити з нею щось, що розвине її пам'ять, уважність, дрібну моторику. Коротко, по кілька хвилин, але бажано кілька разів на день. Тут важлива постійність. Так, тут важлива постійність. Бажано щодня і бажано навіть, якщо в нас якесь там супер-мега-свято, і ми там годуємо вдома, перед Новим роком все одно приділити цьому час, приділити час дитині. Тоді в неї закарбується оцей самий головний такий ключ до успіху. Вау, зараз буде навчання, я хочу навчатись, мені навчатись цікаво. От якщо це закарбується з раннього віку, в школі воно продовжиться. Вже його не так легко перебити в шкільному віці, дитина справді буде хотіти вчитись. Як кажуть, іноді відмінниками стають не завдяки, а попри. Тобто тут, власне, це. Що стосується відвідування дитинкою студії розвитку. Студії розвитку в нас на заняттях, в нас є такий курс занять, розвиток з мамою або з татом. Власне, приходять удвох, так? Буває, що приходить мама з дитинкою, буває, що тато, буває, що бабуся. Тобто, власне, дитина і хтось рідний. Там ми не тільки навчаємо, розвиваємо дитячий інтелект, ми ще і показуємо дорослим, що можна вдома робити з дитиною, не вкладаючи мільйони гривень в розвиток її інтелекту. Тобто є речі, які можна з підручних предметів використовувати і робити з дитиною дуже класні методики раннього розвитку і дуже гарно розвивати її інтелект, уважність, пам'ять. Також, власне, на розвиваючих заняттях малюк вчиться взаємодіяти з іншими. Він вчиться тому, що він не самий головний і центральний зараз. Потрібно помінятись, поділитись, почекати своєї черги, звернути увагу на іншого. Десь в чомусь хтось швидше зробив, хтось повільніше, але це нічого не означає. Хтось зробив краще цю гру.
але це нічого не означає. А хтось взагалі щось розсипав і розлив, але це нічого не означає. Це коли ми говоримо про центри дитячого розвитку, тому що вдома зазвичай такої конкуренції немає. Так, власне, в центрі дитячого розвитку просто обстановка і платформа для розвитку зовсім інша. І він має свою користь. Навіть хто до нас ходив там просто декілька занять, має для себе тепер вдома купу ідей і займається з дитинкою вдома. Тобто, власне, курс занять розвиток дитина і дорослий дає таке розуміння того, що мені робити з моїм однорічним малюком і для чого це потрібно. Так, але тут однозначно треба мати час, знайти час на те, щоб поспілкуватися зі своєю дитиною. Але інколи буває, що часу обмаль, і батьки грішають такою штукою, як гаджети. От дають телефон, я знаю, що вже з раннього віку багато хто це робить. Як ви взагалі ставитеся до гаджетів, і чи доречне їхнє місце в рамках виховання чи то розвитку дитячого? Я не була дуже великим прихильником гаджетів, але наукові дослідження показали протилежне, перевчили мене. Дослідження, які проводились британськими вченими в 19-20 роках, показали, що за допомогою навчальних планшетів одно- і дворічні малюки набагато швидше розвивають свою уважність, збільшують рівень пам'яті, збільшують рівень розвитку дрібної моторики і навіть сприймання, як не дивно. Адже робота зі мозку, процес сприймання в мозку – це робота не в гаджеті, а, власне, з предметами. Але, як не дивно, розвивають творчість. Але це були навчальні методики на спеціальних планшетах. Що це не мультики з інтернету. Що стосується перегляду дитиною мультиків або, власне, інтернет-серфінгу, як не дивно, це буває в малюків, навіть маленьких, то цьому просто варто давати обмежений час. Можна подивитися в інтернеті, є нормативи, скільки часу якій дитині потрібно проводити в день за гаджетом. Але навчання за гаджетом, розвиваюча гра за гаджетом – це корисно. Звичайно, що у всьому є часові обмеження. Ми от під час розмови вже кілька раз використали слово таке методик. І пересічні батьки часто не знають, про що йде мова. Які б методики раннього розвитку чи взагалі розвитку дитини ви б порадили? На що батькам варто звернути увагу? Я би порадила, поки особливо тим, хто чекає малюка, поки є такий час, тому що коли малюк вже з'явився, часу стає менше на читання книг. Я би порадила перечитати старенькі книги. Насправді вони дуже корисні. Є такі педагоги Нікітіни, і в них російська книга «Як ми жили, ми та наші батьки». Там різні такі коротенькі розділи. І також є книга Глен Доман «Гармонійний розвиток дитини». Теж якось по-різному називаються його книги, але, власне, ці автори, також є Марія Монтесорі, «Допоможіть мені зробити це самому», ці старенькі автори, ці старенькі книги, вони є такими фундаментальними. Вони розповідають не про те, які методики використовувати, і про це також. Вони розповідають не про те, які іграшки купувати, якої фірми, в якому супермаркеті, як з ними правильно грати. Про все це можна подивитись в Ютубі, в Гуглі, цього дуже багато. Вони розповідають про те, яким має бути побут батьків маленької дитини для того, щоб ця дитина була розвинута і успішна в майбутньому. От приклад. Маленькому дворічному синочку Нікітіна мама, педагог, дає каструлю з картоплею. Не гарячою. На, неси. Занеси бабусі. Дворічна дитина підходить до дверей. Двері зачинені. Мама двері не відчиняє і спостерігає, що буде робити малюк. Малюк повертається до мами і хоче капризувати: «Мама, двері!» А мама каже: «Подумай». Дитина думає, ставить каструлю, відчиняє двері, бере її в руки і несе. Тобто процес постановки і вирішення задачі, самостійного вирішення. І таких принципів в побуті дуже-дуже багато. Тому двері відкривати не варто. Варто, але раджу почитати просто книги і побачити, тобто створити для дитини такий побут і таку взаємодію, щоб дитина могла відчувати себе повноцінною і вирішувати поставлені задачі. У вас є власна методика розвитку дітей. Розкажіть про неї детальніше, на яких принципах вона базується? Найперше – це любов.
фізична, фізіологічна база для розвитку. Тобто, якщо дитині щось болить, вона погано себе почуває, вона погано поснідала, ні про які розвиваючі заняття мова не може йти. Дитині треба гарно поїсти, добре себе почувати і бачити в оченятах цікавість. Друге – це любов. Якщо дитина відчуває себе в небезпеці, якщо дитина відчуває, що її там не люблять, не приділяють їй увагу, ні про які розвиваючі заняття мова не може йти. Обійми, тьомки, бомки відразу доповнення. Це норм? Тому що часто доводиться зіштовхатися із думкою, що не варто дитину обіймати, цілувати, тому що от ти її розпестиш, розбалуєш. Чим більше тактильного, фізіологічного, емоційно-позитивного контакту, тим краще. Навіть більше того, бувають такі негаразди в діток, коли ці негаразди дуже швидко вирішуються позитивною емоцією відповідь, як не дивно. Тобто дитина впала, і нам хочеться зреагувати: «О, ти вдарився, о ні!» А дуже часто, якщо ми зреагуємо: «Нічого, нічого страшного, давай подмухай, в мене чарівний дмух, я тобі дмухну, і все пройде», набагато краще допомагає дитині там в своїй якійсь біді швидше її пережити. Ой, кльово, я відразу подумала, було б там так у дорослому житті, подмухали і все минуло. Дуже часто поцілунки і дмух в якихось таких ситуаціях не дуже серйозних допомагають. Чи використовуєте базові якісь речі, принципи з власної методики, навчаючи вихованців вашого центру дитячого розвитку? Так, звичайно. У нас в колективі багато чудових педагогів, і наші взаємини в нашій команді створені так, що кожен педагог постійно придумує щось нове і ділиться цим новим із колегами. І мені дуже цікаво навчатися в своїй команді, тому що я постійно бачу якісь нові, дуже цікаві ігри, іграшки, предмети. Тобто в нас в кожній групі навчання відбувається за допомогою дуже цікавих ігор. І це такий безперервний процес, тобто ми постійно щось нове придумуємо, постійно один в одного навчаємось, постійно виготовляємо це все, або купуємо базу і вже на цій базі, наприклад, якусь коробочку, і на базі цієї коробочки ми виготовляємо іграшку, тобто в такому постійному процесі. У нас є фотоколаж із ваших занять, я думаю, зараз буде доречно його подивитися, прокоментувати. І продовжуючи тему навчання, які напрямки взагалі представлені у вашій студії? Ну, найперше, це ранній розвиток, тобто це коли малята, от, власне, такі дуже маленькі, рік-два рочки до трьох, приходять разом із дорослими, і дорослі навчаються біля малят, і у малят, і малята навчаються і розвиваються. Другий напрямок – це уже навчання, це комплексні заняття, навчання, розвиток play-english, музика, ритміка, ігрова гімнастика та IT-малювання. Тобто ми стараємось заняття ставити в комплексі, не розділяти їх, тому що так діткам цікавіше, можна комбінувати види діяльності. І так корисніше для діток, тому що якийсь один вид діяльності для такої маленької дитини – це втомлююче. А коли діяльність часто міняється, це допомагає дитині, їй цікаво, дитина хоче йти на заняття. Такі заняття у нас відбуваються для діток 2, 3, 4, 5 навіть рочків. Це вже без мами, малята вчаться мамі робити папа, іноді це буває зі стресом, зі слідьми, але ми і дорослі також стресуємо, тобто тут потрібно правильно, конструктивно вбачати, чи в дитини стрес, чи в дитини травма. І також ми тут з адаптацією, теж у нас є своя система адаптації, ми приймаємо певні рішення щодо кожної дитинки індивідуально. Хтось дуже легко мамі робить папа, іде займатися, а хтось дуже-дуже хоче маму. Тобто тут залежить уже від ситуації. Підходи щораз різні, так? Так. 9 років вам буде 1 листопада, це величезний досвід. І я неодноразово сама помічала, що кожне нове покоління дітей, воно інше. У них інші потреби, інше бачення, власне, якийсь світогляд. Як вам щораз потрібно, як ви щораз шукаєте підхід до них? Чи є вже якась така випрацьована універсальна схема, за якою ви дієте? Є база, за якою ми діємо. Ця база побудована не на інформації, а на відносинах. Перш за все, нам потрібно з дітьми будувати дуже гарні відносини, відносини любові, відносини прийняття. І вже в такій платформі, в такій обстановці, де дитина відчуває, мене приймають, мене люблять, таким, як я є.
Так, є правила, є навіть покарання, коли мене залишать без наклейки. Але все одно мене будуть любити, навіть якщо я порушу ці правила. І вже на цій базі, відповідно, тоді відбувається процес навчання. А він щороку різний. Щороку кожен наш навчальний план змінюється, підлаштовуючись під потреби системи освіти, підлаштовуючись під вимоги, які будуть діток в школі, коли вони підуть до школи, підлаштовуючись під те, які є сучасні методики раннього розвитку, підлаштовуючись під те, що цікаво самим діткам. Тобто, власне, от зараз у нас розпочався курс IT-малювання. Чому? Не тому, що малята не можуть малювати на аркушах паперу. Там можуть, але їм дуже цікаво намалювати не на аркуші, а на планшеті. Тобто, ми дивимося на те, що цікаво діткам. Скільки часу дітки проводять у вас в студії? В нас є найкоротші заняття тривалістю 45 хвилин, і в нас є міні-садочок, де малята і обідають, і йдуть на прогулянку, і навіть мають тихий час. Тобто є також момент догляду. Це залежить від потреби батьків. Чи можна долучитися до ось цього навчального процесу в будь-який момент? Чи все-таки потрібно було там стартувати на початку навчального року? Це залежить від курсу. Наприклад, курс Play English передбачає, що дитинка може долучитись в будь-який момент, і за декілька занять вона вже буде все розуміти, що відбувається, хто що говорить, хто що запитує, хоча заняття повністю англійською мовою, без перекладу. Просто повірте, діткам набагато легше сприймати англійську, ніж дорослим. Це є одиничний курс, так? Просто Play English – це заняття. Не в рамках цілого навчання, а окремо заняття? Це окремо заняття по 45 хвилин, так. А з якого віку дітки можуть навчатися? Малята, яким 1,5-2 рочки, вони до нас ходять на комплексні заняття, і там є заняття Play English для них. І потім вони виходять і співають англійські пісеньки своїми дуже простими дитячими словами, розуміючи, про що ця пісенька. Тому що якщо це Apple, то їм обов'язково показали яблуко і дали потримати його в руках. І є курс для трішки старших діток, це окремо заняття, яке триває 45 хвилин. Дуже-дуже класно. Ну і, власне, приєднатись можна в будь-який момент. Але що стосується, наприклад, курсу підготовка до школи, то тут вже є індивідуальні випадки, коли є підпрацювання і так далі. Ще мені цікаво колектив, який у вас працює, тому що успіх будь-якої дитини, вихованця, звичайно ж, залежить і від роботи батьків, і від колективу викладачів, які займаються безпосередньо з цією чи іншою дитинкою. В нас в колективі є багато дуже хороших спеціалістів. В більшості це християни, це люди, які розуміють, що дитина – це дар від самого Бога. Тобто це найцінніше, що є на планеті Земля. І це дуже мотивує, це дуже стимулює, це дуже велика відповідальність, коли ти це розумієш і усвідомлюєш. І у нас працює з педагоги-дошкільники, у нас працюють також вчителі англійської, психологи дитячі. Але, власне, ми також... У нас працює одна людина, яка жила в різних країнах світу, це іноземка, і вона веде, власне, заняття Play English. От переважно, ось переважно. Як вас знайти і з вами сконтактувати? Можна за допомогою номера телефону, можна за допомогою соціальних мереж, я так розумію? Нас можна знайти в соцмережах або в Гуглі, в принципі, ми всюди є. Так, аби було бажання, а знайти можна. Так, ми дуже дякуємо вам за цю цікаву і корисну розмову. Я переконана, що батьки, наші телеглядачі вже зробили для себе якісь правильні висновки. Бажаємо вам успіху, процвітання і хороших діток. Ну, а наш ранок, друзі, на цьому не завершується. Повернуся до вас уже за мить. Доброго ранку! Ми сьогодні з Вікторією будемо пропрацьовувати м'язи ніг, а саме це передня частина стегна, задня частина стегна і сідничні м'язи. Сьогодні ми будемо виконувати вправу присідання з випадом назад. Ставимо ноги на ширині плечей, я показую. Вікторія, поки ти спостерігаєш. Присідаємо, при цьому тримаємо спину рівно, корпус чуть-чуть нахиляємо вперед, коліна за носочки не виходять і встаємо випад назад. Знов так само, присідання. Випад назад. Як робимо випад назад, носку 90 градусів в колінних суглобах, і коліна не виходять за носочки, щоб не було лишнього негативного навантаження на колінні суглоби. Робимо по 10 разів, тобто 10 присідань, 10 випадів. Далі поміняли ногу, 10 присідань, 10 випадів. Так, ноги на ширині плечей, руки тримаємо перед собою. Так, тепер робимо присідання, таз відводимо назад, і відразу випад. Ідеально, присідання. Випад. Дуже добре. Виконуємо 20 присідань і 10 випадів назад на кожну ногу.
Якщо, наприклад, нам важко втримати рівновагу, можна взяти якусь опору, будь-яку. Оскільки ми виконуємо право в домашніх умовах, то це може бути диван, двері. Тоді нам буде краще тримати рівновагу і ефективніше ми пропрацюємо наші м'язи. Не забуваємо завжди дихати, плюс так само в нас виходить видих має бути на навантаження, щоб не було лишнього негативного навантаження на серцево-судинну систему. Бо от, я так помічав, що деякі клієнти люблять або затримувати дихання і там виконують там декілька там підходів, тому цього робити не варто. Якщо ви хочете мати гарні підтягнуті ноги, так само гарні сідниці, то виконуйте цю вправу кожен день і у вас буде гарний результат. Таким був ранок на 12-му каналі. Ранок Лайф уже завершується, але ваш день лише розпочинається. І я ж зичу вам, аби він був максимально цікавим та продуктивним, попри те, що сьогодні п'ятниця, і деякі наукові дослідження говорять про те, що саме у п'ятницю чомусь нам більше, ніж зазвичай, менше, ніж зазвичай хочеться працювати, тому що ми вже думками десь там на вихідних відпочиваємо разом із друзями. І скажу, що це нормально. А що керівництво? А керівництво потрібно прийняти цей факт і підтримати нас. Дякую, що не забуваєте прокидатися разом із нами. Це був ранок. Ранок Лайф на 12-му каналі для вас працювала Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу, торгово-розважальний центр Портсіті. Портсіті – усе для кожного.